Москва скликає Радбез ООН щодо України. Засідання відклали на 5 годин. Шатдауну не буде. Американські конгресмени домовилися щодо південного кордону. І чверть століття за сепаратизм. Суд у справі каталонських лідерів почався в Іспанії. Актуальні та важливі події вівторка оглядаємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І ще четверо полонених українських моряків залишаться у СІЗО до кінця квітня. Московський міський суд не задовольнив апеляційні скарги захисту Євгена Семидоцького, Андрія Оприска, Романа Мокряка та Сергія Цибізова. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Як і щодо попередньої четвірки, рішення Лефортовського суду залишили без змін. Захист клопотав, щоб до справи долучили копії резолюції ПАРЄ з вимогою дотримуватися Женевських конвенцій і закликом звільнити бранців. Та суд відмовив у задоволенні цього клопотання. Нагадаю, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили 3 українських судна та екіпажі поблизу Керченської протоки. Усі моряки визнали себе військовополоненими. Сьогоднішній день на фронті почався із ворожого обстрілу Широкиного у Приазов'ї. Наших захисників російські найманці атакували зі 120-міліметрових мінометів. Напередодні окупанти 12 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Найгарячіше було поблизу Новотошківського, Кримського, Гнутового, Павлополя та Пісків. По наших оборонцях ворог випустив понад 30 мін різних калібрів. Один армієць дістав поранення. Втрати ворога одного окупанта знищено, а ще одного поранено. А ще українські військовики знищили вогневу точку бойовиків на Донбасі. Армійці об'єднаних сил поцілили у ворожий бліндаж, з якого стріляв супротивник. Це сталося поблизу Ясиновацької розв'язки, повідомив один із бійців, виклавши у мережу відео бою. Втрати противника уточнюють. Гаряче було і поблизу Травневого на Світлодарській дузі. Бойовики гатили з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Армійцям довелося гасити атаки ворога вогнем у відповідь. А до штабу бригади, яка зараз тримає оборону на цьому плацдармі, завітав литовський посол. Вручав нашим військовим бойові нагороди. Продовжить Руслан Смещук. На базі штабу 30-ї бригади, що зараз боронить Світлодарську дугу, сьогодні незвичний день. Військовим вручає ордени та прапор литовський посол в Україні. 30-та бригада носить ім'я Костянтина Острозького, українсько-литовського гетьмана та полководця, який не раз воював з московитами і вщент розгромив їх у битві при Орші. Ця історична особистість є спільною для Литви і України. І це така символіка, але і разом з тим 30-та бригада є прикладом такої бойової мужності, я думаю, української армії. І нам дійсно приємно налаштовувати зв'язки з цієї бригади, такі дружні зв'язки, і ми також привезли невелику допомогу. Небесний покровитель 30-ї бригади жив майже 5 століть тому. Проте і в Україні, і в Литві досі той самий ворог. І ми знаємо, ми бачимо агресивну поведінку Росії, тому я думаю, ми маємо бути разом, ми маємо бути об'єднані. Тим часом на лінії зіткнення гаряча 30-та бригада ворожого зухвальства не терпить. За минулу добу було зафіксовано втрати з ворожої сторони. В них було зафіксовано 2 двохсотих і 1 трьохсотих. Наші військові в разі загрози для життя вже мають змогу застосувати новітню високоточну українську зброю. Керовані вогонь! Є контакт. Це протитанковий комплекс «Корсар» українського виробництва. Крім танків, може знищувати добре броньовані та захищені укріплення бойовиків, як ось цей. Цієї точки неодноразово здійснювався обстріл наших позицій. Наші хлопці терпіли, але постійно терпіти не можна. І вирішили відпрацювати. Більшість цього опорника по українських військових не стріляють. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Розкольников та Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер».
Засідання Радбез ООН щодо ситуації в Україні, ініційоване Росією, відклали на 5 годин. Воно має відбутися о 22-й за київським часом. Про це поінформувала прес-служба ООН. Як відомо, напередодні Москва вирішила скликати позачергове слухання під приводом 4-ї річниці підписання Мінських угод. У постійному представництві України вважають це лише спробою Кремля відвернути увагу від спеціального засідання, призначеного на 20 лютого і присвяченого 5-й річниці агресії Росії проти України. Нагадаю, 11-12 лютого 2015 року у Білорусі лідери Нормандської четвірки узгодили комплекс заходів щодо виконання Мінських угод. Відтоді Київ і світова спільнота неодноразово наголошували, Москва відверто ігнорує домовленості, усіляко перешкоджаючи обміну полоненими, а підтримувані нею бойовики ОРДЛО постійно застосовують на Донбасі заборонене саме Мінськом озброєння. Зміни до Конституції щодо курсу на НАТО та ЄС президент підпише вже наступного тижня. Про це Петро Порошенко заявив сьогодні на щорічній інвестиційній конференції Dragon Capital. Як відомо, минулої п'ятниці Верховна Рада ухвалила пакет конституційних змін. За таке рішення проголосували 335 депутатів. Тоді ж закон підписав і спікер парламенту. Глава держави переконаний, вже за 4 роки Україна зможе подати заявку та отримати статус держави кандидата на вступ до НАТО. Про серйозність наших намірів стверджує і свідчить зміни до Конституції, які були проголосовані минулого тижня. Наступного тижня я зміни до Конституції підпишу, сподіваюся, буде в парламенті публічно. І це буде надзвичайно важливий етап і крок в історії нашої держави. Євроатлантичні зміни до Конституції України прокоментував і генсек Альянсу Єнс Столтенберг. На прес-конференції у Брюсселі він заявив, що НАТО і надалі допомагатиме Україні рухатися шляхом євроінтеграції, модернізувати збройні сили, здійснювати реформи та боротися з корупцією. Столтенберг закликав також країни-члени НАТО підтримувати Київ на двосторонньому рівні. Ми співпрацюємо з Україною, це наш цінний партнер. Ми підтримуємо її багатьма способами, через трастові фонди, різні програми. Допомагаємо модернізувати оборонні та безпекові структури, проводити навчання, підтримуємо її військово-морські сили. Загалом у нас з Україною багато точок дотику, тож я закликаю союзників допомогти Києву, щоб Україна просувалася на шляху євроінтеграції. І далі до інших тем. Близько години тому у Печерському райсуді Києва почалося перше засідання у справі поліцейського Василя Мельникова, якого підозрюють у побитті активістів 9 лютого біля Подільського райвідділу поліції у столиці. На тепер відомо, суд відмовив захисту у клопотанні щодо проведення засідань у закритому режимі. І нагадаю, кримінальне провадження щодо перевищення повноважень правоохоронцем відкрило Державне бюро розслідувань. І мої колеги стежитимуть за перебігом процесу. Тим часом у Шевченківському суді у ці хвилини обирають міру запобіжного заходу голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. Напередодні йому оголосили підозру в організації замаху на активістку Катерину Гандзюк. Ранкове засідання розпочалося із заяви адвокатів, мовляв, клопотання підозрюваний не отримав, тому суд дав час на ознайомлення захисників із документами і оголосив перерву на 4 години. Учасники процесу наразі вже повернулися до зали засідань. Захист вимагає перенести слухання на завтра, бо не вистачило часу, щоб детально ознайомитися зі справою. Чи повернеться Уляна Супрун на посаду, може стати відомо вже сьогодні. Принаймні, про таку можливість напередодні заявив міністр юстиції Павло Петренко. Окружний адмінсуд Києва у понеділок розглядав два клопотання – від Мін'юсту та від самої Супруни – з проханням скасувати заборону виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Утім, через великий обсяг матеріалів справи суддя закрив слухання. Нагадаю, минулого тижня суд тимчасово заборонив очільниці МОЗу мати повноваження профільного міністра. Серед причин – подвійне громадянство, а також те, що вже понад 2 роки чиновниця виконувачка обов'язків, а не міністр. Працівники екстреної медицини в Україні потребують підвищення кваліфікації, а протоколи, за якими надають допомогу бригади швидкої, слід переглянути. Такі висновки незалежного дослідження, проведеного за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я. Результати Міністерство охорони здоров'я України оприлюднило на своєму сайті. Як насправді працює швидка за півроку після медичної реформи, бачила Ольга Клюєва.
Віра Бубенчук працює диспетчером столичного центру екстреної допомоги понад 20 років. Каже, такого навантаження, як останні півроку, ніколи раніше не було. Тепер доводиться не просто приймати виклики, а й пояснювати багатьом хворим, чому швидка допомога до них не поїде. Хто-то ругається нецензурно, хто-то соглашається, вертається в поліклініку, і хто-то говорить, що я буду жалуватися. Температура 40 чи гіпертонічний криз більше не гарантують, що лікар приїде додому. Якщо немає прямої загрози життю, таких як зупинка дихання, непритомність чи судоми, швидкого годі чекати. Якщо ситуація не критична, хворому пропонують звернутися до сімейного лікаря. Саме він у разі загострення хронічної хвороби зобов'язаний відвідати пацієнта вдома. Зараз ця функція виконується повністю сімейними лікарями. І вони не мають права відмовляти виклику наді. Історії про те, як часто сімейні лікарі їздять на виклики, які раніше обслуговувала невідкладна допомога, лікар швидкої Яніна Пушніна вислуховує чи не щодня. У нас збільшилась кількість викликів. Багато хронічних хворих, до яких виїжджала невідкладна медична допомога, тепер за нами закріплені, тому що сімейні лікарі зараз не приходять майже додому на виклики. І ми виїжджаємо на температуру, на хронічних хворих. Стало гірше, тому що в нас стало багато викликів. Виклики багато стоять в черзі, може годину стояти в черзі. Сімейні лікарі зі слів пацієнтів перестають просто ходити додому. Вони ходили до дітей ще деякий час тому, зараз навіть до дітей не ходять. Тож наразі екстрена допомога перевантажена викликами. За законом, диспетчер не має права не висилати бригаду, якщо хворий наполягає на приїзді швидкої і не сприймає нові правила реформованої медицини. Бригада повинна виїхати. Щоб це не було, зломаний ніготь на вулиці чи подряпана. Наші якби служби не мають права не записати виклик, якщо людина того хоче. Тобто... Якщо наполягає, то ми приїдемо. Таке перевантаження вже призвело до того, що час очікування пацієнтам швидкої значно зріс, кажуть лікарі Центру екстреної медицини. Хоча медична реформа ставила на мету зовсім інше завдання – швидкість і якість надання допомоги. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінка, новини, телеканал «Інтер». Без совісті та співчуття на Львівщині родину хворої 6-місячної дитини позбавили останньої надії на лікування. Шахраї викрали гроші, які на складну операцію за кордоном збирали волонтери. Те, що дитина у тяжкому стані, зловмисників не зупинило. Деталі цієї жахливої історії розкаже Христина Гашенко. У 6-місячної Злати це розпечінки. Щоб урятувати дівчинці життя, потрібне термінове пересадження. Провести його погодилися в Бельгії за 135 тисяч євро. А мама тебе любить крепко-крепко. Давай мама тебе посадить. Вір собі. Аби зібрати необхідну суму, відразу кілька телеканалів просили глядачів допомоги. Наступного дня після виходу сюжетів в ефір мамі Злати зателефонувала жінка з Кривого Рогу. Сказала, що хоче переказати гроші на лікування і попросила назвати три останні номери, на котрі Оксана дзвонила зі своєї сім-картки. За півгодини телефон жінки виявився заблокованим. Бажу чужий номер, дзвоню на свій номер і кажу людині: «Добрий день, вона мені добрий день». Кажу: «Це у вас дівчинка, Златка, слабенька, потребує допомоги, трансплантації». А вона чуть не плаче, вона мені диктує свій номер картки, представляється моєю фамілією, моїм ім'ям. Відновити свій номер Оксані вдалося за кілька днів, але всі гроші, котрі люди жертвували за цей час, зловмисники вже забирали собі. А час до операції збігає. Погіршились показники печінки, почалось погіршення показників нирок. Загальний стан дитини став гірший, впали показники білків, тому що печінка потихеньку перестає працювати. Маленькою Златою та дітьми, котрі потребують пересадження печінки, опікується волонтерка з Херсона Людмила Пархомець. За 6 років вона допомогла врятувати життя 33 тяжкохворих дітей. Жінка розповідає, шахраї часто зламують банківські та телефонні картки. Люди жертвують нам гроші на лікування, суми 5-10 гривень. Ми збираємо ці гроші в місяць, 2-3, щоб спасти цю дитинку. І коли приходить таке, не знаю, як їх назвати, цих людей, і останнє забирає у батьків останню надію, це дуже тяжко. У поліції кажуть, спіймати шахраїв непросто. І нагадують, зробивши дублікат сім-карти, зловмисники легко отримують доступ до банківського рахунку. Не повідомляйте стороннім особам реквізитів банківської картки, терміну дії, паролі.
не надавайте інформації вашої телефонної сім-картки. Це може бути інформація про двох останніх абонентів, котрі телефонували до вас. Оксана Катрачко досі сподівається на допомогу небайдужих і вірить, що медикам таки вдасться врятувати життя її доньки. До кінця лютого родині Злати потрібно зібрати 58 тисяч євро. Христина Гашенко, Юрій Глубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Якщо ви маєте змогу знову допомогти врятувати життя маленької Злати, долучайтеся. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти їх на нашому сайті подробиці у розділі «Ми допомагаємо». А також завжди знаходьте час для того, щоб консультуватися з банком щодо безпеки. Продовжуємо випуски. До подій за кордоном. Конгресу США вдалося досягти домовленостей, аби уникнути нового шатдауну. Демократи і республіканці таки дійшли згоди щодо заходів безпеки на кордоні з Мексикою. Угоду підписали на закритій зустрічі у Вашингтоні. Деталей не розголошують і наразі не зрозуміло, чи підтримує документ Дональд Трамп. Він, нагадаю, вимагає майже 6 мільярдів доларів на зведення прикордонної стіни з Мексикою, а демократи у Конгресі категорично проти. Через ці розбіжності на початку року в Україні виник найдовший в історії шатдаун – 25 січня. Американський лідер тимчасово зупинив його до 15 лютого. Ми досягли принципової угоди щодо внутрішньої безпеки та ще 6 законопроєктів. Наші співробітники негайно зберуть всі деталі докупи, і це все, що ми можемо наразі сказати. Не будемо вдаватися в цифри, але це наша спільна позиція, і ми переконані, якщо вона стане законом, наш уряд працюватиме. Програма українського МВС щодо забезпечення житлом правоохоронців та рятувальників підтримують Сполучені Штати. Про це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який зараз перебуває з робочою поїздкою в Америці, домовився під час зустрічі у Держдепі. За словами очільника українського МВС, у відомства вже зараз є 2 мільярди бюджетних гривень і 340 мільйонів євро залучених коштів, аби проект стартував, а допомога США необхідна вже для другого етапу, коли до програми повинні будуть долучитися міжнародні фінансові структури, такі як Світовий банк або ж Європейський банк реконструкції та розвитку. І ми отримали таку підтримку по структурним механізмам осуществления цієї програми, так це касається огромного кількості людей, які у нас служать, порядка 200 тисяч чоловік. И о взаимодействии с международными финансовыми институциями, с тем, чтобы показать поддержку ресурсную по этому направлению. Справа 12. У Мадриді розпочався суд над колишніми лідерами Каталонії, причетними до організації референдуму про незалежність автономії. Сторона обвинувачення вимагає для них тривалого тюремного ув'язнення до 25 років. Докладніше про справу, яку вже назвали процесом десятиліття, Тетяна Логунова. Доброго ранку всім. Сьогодні ми починаємо слухання в справі за номером 20907. Йдеться про події 2017 року. На лаві підсудних 12 політиків. Усі вони колишні каталонські високопосадовці та активісти, яких звинувачують в організації повстання, закликах до бунту та розтраті державних коштів під час проведення референдуму щодо незалежності. Поруч сидять колишні віцеглава уряду автономії, міністри та депутати регіонального парламенту. А от екс-лідер Каталонії Карлес Пучдемон у залі суду відсутній. Після проведення плебісциту він утік за кордон і зараз перебуває то в Бельгії, то в Німеччині. До процесу, який триватиме щонайменше 3 місяці, прикута увага усієї Іспанії. Сьогоднішнє засідання показували у прямому ефірі, так само транслюватимуть і усі подальші слухання. Офіційний Мадрид хоче продемонструвати максимальну прозорість та неупередженість процесу. Втім, прихильники незалежності Каталонії вимагають іншого. Акції протесту із закликом негайно звільнити підсудних сьогодні пройшли в Барселоні та Мадриді біля будівлі Верховного суду. До мітингарів доєдналися й чинні очільники Каталонії. Сьогодні багато людей в Каталонії відчувають біль. Їм боляче бачити на лаві підсудних людей, які просто принесли каталонцям урни для голосування, щоб вони змогли визначити своє майбутнє на референдумі. Запроторити підсудних за грати вимагають ультраправі. Вони теж вийшли на акцію протесту, щоб захистити єдність Іспанії.
Тривалий час сепаратисти кидали виклик іспанській єдності, конституційному порядку та судовим рішенням. І робили це перед обличчям бездіяльності різних іспанських урядів. І особливо уряду Маріано Рахой, який не зміг зупинити переворот. Суд розпочався на тлі політичної нестабільності в країні. Іспанія на порозі дочасних парламентських виборів. Їх оголосять, якщо завтра депутати не проголосують за проект бюджету країни. Для ухвалення прем'єрові Педро Санчесу потрібна підтримка двох каталонських партій. А вони вже заявили, якщо уряд не піде на поступки у питанні більшої незалежності для регіону, голосуватимуть проти. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Навчання із 3 років та створення шкіл для іноземців. Франція запускає масштабну освітню реформу. Закон французький парламент проголосував сьогодні. І які саме зміни збираються запровадити, розкаже Олена Абрамович. Школа довіри – так назвав реформу міністр освіти Франції. І довіряти вчителям своїх малюків батьки відтепер змушені в обов'язковому порядку вже не із 6 років, а із 3. Нововпровадження спрямоване насамперед на проблемні передмістя, де дітей рідше віддають до садків. Загальна статистика у Франції не така вже й невтішна. 98% батьків так і роблять. А от околиці варто простимулювати, вважає французький президент. Проблеми зазвичай сконцентровані на периферії – економічні, соціальні, освітні. І питання в тому, чи справді ці складнощі неминучі, чи, можливо, створивши новий тип соціального міксу, ми таки впораємося із цими проблемами. Сім'ї, які відмовляються віддавати дітей у садочки, посилено перевірятимуть спеціальні комісії. Окремі школи збираються відкрити для іноземців, особливо британців. Там дітей навчатимуть кількома мовами. Залучити фінансування хочуть із фондів Євросоюзу. Критики реформи вже назвали їх школами для багатих. Та найбільше вчителів обурює поняття зразковості педагогів, яке простежується в законі. Йдеться про те, щоб повісити дамоклів меч над учителями, завадити їхній свободі слова, змусити відчути загрозу, щоб домогтися від них самоцензури. Зразкової поведінки від освітян влада очікує на тлі скорочення фінансування сфери освіти та робочих місць, обурюються вчителі. Тим часом уряд розраховує на студентів педагогічних вишів, яких тепер активніше долучатимуть до роботи в школах, як помічників учителів. Усі це зміни педагогам не до душі. І вони вже поряд із жовтими жилетами запустили свій протестний рух «Червоних ручок». Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну а далі знову повертаємося в Україну, де шоу-бізнес проти силовиків. У доброму сенсі. Футбольна збірна «Зірок» «Маестро» почала новий сезон. Гравці презентували форму та зіграли товариський поєдинок. Хто переміг, розкаже Богдан Вербицький. Співаки, актори та телеведучі. Їхні професії різні, проте хлопців усіх однакове – футбол. Ради такої зустрічі можна чекати 10 років і ще 10 чекати вперед, щоб знову зустрітися. На відкриття сезону та перше тренування прийшли навіть затяті прогульники. Багато хто досі ще не вірить, що я прийшов. Багатьом здається, що це міраж якийсь. Я довго пропускав і сьогодні в мене перша гра за 1,5 роки буде. Я не знаю навіть, в якій я формі. На тренування не ходив, і для мене сьогоднішня гра буде сюрпризом. Тому для мене головне витримати її. А суперник у «Маестро» непростий. Збірна правоохоронців та силовиків. Більшість – ветерани війни на Донбасі. І для військових це більше, ніж гра. Такі поєдинки відволікають від думок про війну та допомагають повернутися до звичайного життя, переконує Роман. Футбол – це вже як адаптація, реабілітація, знайомство, дружба і все решта. Позитив. Люди, які повинні адаптуватися, відійти від стану війни, скажімо так, да, в якому вони знаходяться. Тому, звичайно, це одна із форм, скажімо так, реабілітації, важливої реабілітації, яка сьогодні є в Україні. Участь у матчі беруть і вищі військові звання. Для колишнього командувача ВМС України Сергія Гайдука цей матч – чудова нагода зустрітися з молодшими колегами. Знаходячись в команді, да, з молодими хлопцями, наприклад, з команди противника «Маестро», ти відчуваєш себе молодішим, розумієте? В тебе кондиції, це певний стимул, це певні кондиції, які тебе надихають на подальше життя. Це стратегія зближення поколінь. Після розминки команди обговорили тактику дій під час матчу. Когось ззаді високого лишіть.
Попри рівну боротьбу, збірній друзів зіркової команди таки вдалося вийти вперед. Тож мінімальна перемога силовиків 1-0. Кажуть, не проти зіграти ще один матч та дати змогу шоу-бізнесу відігратися. Слава Україні! Героям слава! Богдан Вербицький, Володимир Самченко. Новини телеканалу «Інтер». І це всі повідомлення випуску. О 20-й годині мої колеги презентуватимуть вашій увазі випуск подробиць. Не пропустіть, а я прощаюся до понеділка. На все добре.